Досліди на свіжому повітрі стали реальністю. У Сумах відкрилася перша зелена лабораторія. Тепер юні біологи зможуть приділяти науці ще більше часу та зусиль. З чим будуть експериментувати та що досліджувати, знає Оксана Щербак. Бажаючих перерізати червону стрічку – ціла купа. Передати нашим старшим товаришам, для того, щоб у них було на згадку. Так. Перед початком дослідів – концерт. Маленькі дослідники не можуть дочекатися початку експериментів. І ось шлях до лабораторії відкритий. До мікроскопу неабияка черга. Намагаються роздивитися листочки. Розкажіть, що там побачили? Я отаку палку побачив. Я побачив якісь хрестики. Так само. А ось деякі учасники біологічного гуртка побачили там дещо інше. Я побачила там білий фон і, скажімо, мікроби. Да. Мікроби? Да. Керівник гуртка розповіла, такий подарунок дуже важливий для закладу. За допомогою мікроскопа знайомимося із мікроскопічними тваринами, водоймища чи ґрунту. Звичайно, ця альтанка дає нам змогу розширити наші можливості займатися на природі. Тепер запрошують до дослідів на свіжому повітрі усіх охочих. Оксана Щербак, Олександр Сокол. Новини СТС.